18 травня в стінах виконкому Слов'янська відбулось чергове засідання постійної депутатської комісії з питань комунальної власності та міського господарства. Розпочали з розгляду петиції місцевого мешканця щодо стану дорожнього полотна та капітального ремонту доріг, що був проведений у 2016 році. Є питання, вони вже починають розрушатися, вони не простояли ще року. Вот. По поводу гарантії, хотілося б побачити договір з компанією, яка виконувала роботу. Ну, інтересує гарантія. В 16-му році капітальний ремонт проводився на вулицях Шовковична, Короленко, Торговій, Героїв-пілотів, Васильівській, Олімпійській та провулку Богомольця. За даними управління ЖКГ, капітальний ремонт робився на різних частинах вулиць в різні роки. На деяких ділянках покриття оновлювалось аж у 2013 році. Ви підрозуміваєте розрушення в одному? В одной части дороги, а мы понимаем, что мы там выполняли капитальный ремонт еще в 2013 году. В прошлом году мы начали со стороны улицы Шовковична, но мы там только сделали фрезеровку. Все. Это вот что касается улицы Университетская. Что касается улицы Короленко, мы обошли, просмотрели все дефекты. И в данный момент пишут все письма подрядчикам о том, чтобы устранили дефекты. Присутні зійшлись на необхідності спільного огляду стану доріг, що робились у 16-му році. Загалом же депутати зазначили, що у бюджеті вкрай бракує коштів на відновлення дорожнього покриття. Так у році минулому з 30 доріг ремонтували лише 9. Но всего сделали 9 дорог, и то нам не хватило, еле-еле оставили там небольшую сумму на текущий ремонт, для того, чтобы капитальный подкрепить текущим ремонтом. Ну нет этих денег, и уже выглядывали, куда основные трассы взяли, там, где автобусы, троллейбусы, все. Только так, потому что, ну нет денег. Далі загалом обговорювали ремонт капітальний і так званий ямковий, або, вірніше, поточний. Присутні висловили думку, що від початку підрядникам можуть ставити не зовсім вірні задачі. У тендері беруть участь некваліфіковані підрядники. По закінченні підписується акт виконаних робіт. По поводу капітального ремонту, то, що зроблено, то, що я по фотографіям бачив, чесно говоря, це не є капітальний ремонт, Анатолій Романович, ви мене хоч вбійте. Это есть последний слой перед окончательной укладкой поверхностного слоя асфальтобетона. Вот, то есть он не доделан. Если вы подписали акты выполненных работ, тогда он явно просто не доделан. Неправильно поставили задачи и начали участвовать всякие разные подрядчики, честные и нечестные. У підсумку підтримали два пункти петиції – виявити причину руйнування доріг та зобов'язати підрядників дати гарантію на виконання робіт.